Кажу, ловити, баба, баба сидить на стільчику, буде батька ловити. Орел! Він на ходу вже сам сипеться, да? Ні, з тобою не треба йому падати. А я думала, ти його кинеш таку в сеньку. А куди він у нас хату зачеп? Хату зачеп, а? А ти представляєш? Ну він охиляний туди. Ну. Пошли! Іван як побачить, то він в шоці буде. Іван як побачить, то він в шоці буде. Це капець. Вона в сяньке сухе щось. Десь там. А ще в лоба получу своїм цим телевидінням. А, от зараза. Так, а що? Проводи не зачепи? Не зачепиш? Та ні. А баба сидить, слідкує. Командує її, п'є мать. Командує. А, ладно, погнали.